На персональних сторінках кожного з учасників вже такі результати є. Ці результати оприлюднені у шкалі рейтинговій від 100 до 200 балів, також вказаний тестовий бал результат. І для переважної більшості учасників тестування, які є 11-класниками, подано результат у 12-бальній шкалі. Усі, хто не задоволені результатом, можуть подати апеляцію. Для цього потрібно на сайті Українського центру оцінювання якості освіти завантажити заяву, власноруч її заповнити, де треба серед іншого вказати, чи зможе абітурієнт приїхати в Київ і бути присутнім на розгляді. До заяви потрібно додати копію сертифіката. Комісія після розгляду апеляції може підвищити тестовий бал, залишити на тому ж рівні або навіть понизити. Надіслати не пізніше, як 17 травня до 24 години. Тобто на подачу апеляційної заяви дається лише 5 календарних днів. Після цього ця комісія в Києві розгляне цю заяву, буде розглядати за відповідним графіком. Графік цей буде вказуватися, знову ж таки, на сайті Українського центру у вигляді таблиці, де будуть вказані номери сертифікатів учасників, і вони зможуть швидко зрозуміти, чи їхня заява вже в розгляді, чи вона ще в черзі. Експертна комісія при Українському центрі оцінювання якості освіти визначила пороговий бал для абітурієнтів. Це тестових 22 бали, а за 200-бальною системою – це 100 балів. Загалом в Україні пороговий бал не подолало трохи більше 8% абітурієнтів. Наприклад, у минулі роки поріг складав 124 бали, і відсоток тих, хто не прийшов, був більшим.